політичності на місію у це доктора Юрія Сакука і пана Борислава Христо. Я насправді не готувався до якоїсь такої формальної промови, бо я починаю так бачити, що коли я готуюсь до чогось формального, воно гірше виходить і воно вбиває щирість. А кому, як нам, духовникам, важливо мати просто живе слово і щирість, яку, я сподіваюся, ви будете відчувати протягом часу своєї праці в Україні. Знаєте, я таку дуже нестандартну тему хотів підняти. Більшість з вас все-таки не були на зустрічі з папським нунцієм Клаудіо Буджеротті, якого щойно призначили в Україну, це є відпоручник Папа Римського у нас тут в Україні. І він мав дуже багато різних зустрічей, одна з них була з нашими викладачами і студентами, і він там торкнувся такої теми, яка мені десь запала в пам'ять, і над якою я роздумую останнім часом. Він собі пригадав, як він був в Білорусі, нунцієм, якраз перед Україною. І його так зацікавило, образило, що кожен раз, як він зустрічався з ким з молодих людей, то за все питався, як це маєш, як справи. І відповідь, як правило, було нормально. Нормально. Ось. Що стоїть за тою відповіддю? Бо в нас ми теж можемо часто почути, зокрема від молоді, не тільки таку відповідь нормально. За цим нормально стоїть щось таке, що ми, на жаль, як це було в Радянському Союзі, воно трошки ще переносився дотепер, як таким по інерції. Відчуття того, що нормально, це означає, що ми всі рівні, все однаково, ніхто не повинен виходити за якісь рамки, за якісь межі, не треба проявляти ініціативи. Тобі ні добре, ані зле, тобі так, як всі. Нормально. І тому в цьому сенсі я би сказав, навіть після того, що отець Іван Дацько на проповіді казав, що Ісус теж виконував закон, є певні норми. Я сам працював над нормами для університету минулого року, і минулого року говорив більше про норми, про нормальність. Але я би сказав, що наш університет в певному сенсі є ненормальним. І ми вас кличемо до такої здорової ненормальності. До того, щоб ми не були сірою масою. Щоб ми не думали собі, що ми будемо робити те, що інші роблять. Або тільки те, що наші батьки робили, чи наші попередники. Нам скажуть, що ми маємо робити, і ми то будемо виконувати. Не треба проявляти ініціативи. Не треба чутися або дуже добре, або зле. Не треба експериментувати, не треба кидати нових викликів. І все буде нормально. Але якраз тоді, чи ми хочемо тої нормальності, чи це буде нормально для нашої країни, для нашого університету, для нашої церкви. Ви знаєте, Ісус був першим тим, що кинув виклик нормам тогочасного суспільства. Він не боявся йти вперед, він не боявся сміливо промовляти на ті теми, які могли дратувати тих, хто вже звикли до цієї нормальності. І він своїх учнів підібрав також за цим принципом. То для них нормально було ловити рибу і так робити ціле своє життя. Але він каже, ні-ні, ви закиньте сітку на глибину, там, де риба не ловиться. Подивитись, що станеться. І вони не побоялися цього виклику, цієї ненормальності, в їхньому випадку, для рибалки. Вони закинули сітку там, де риба нормально не має ловитися. І зловили так багато, що вони цього самі не могли навіть помістити. Вчора була неділя Закхея. Нормально було би для Закхея бути в натовпі і пробувати якось дітнути Ісуса. Але він, будучи в високій позиції, не побоявся вилізти на дерево. Що з нього робили? Сміялися. Не розуміли, що він робить. Але він це зробив, тому що він шукав Ісуса, він хотів з ним зустрітися. І так, в дуже багатьох місцях Євангелія якраз ми натикаємося на те, що не раз поведінка учнів Христових, чи самого Христа, чи тих, що шукають зцілення, вона виходить поза рамки нормальності. І тоді ми наштовхуємося на зустріч з Христом, яка нас міняє. Тому, вітаючи вас, в нашій спільноті нових працівників закликаю до цієї ненормальності. Але, знаєте, сказати це ще би було би... Це не дружини стоїть. Може, натхнемося, щось скажемо. Дружини стоїть, було забагато. В всякому разі, знаєте, сказати все ж таки
до ненормальності поставити крапку, це також би було недостатньо. Тому що ненормальність буває різна. Вона буває права і ліва. Наша ненормальність – це така ненормальність, яка допомагає нам в нормах сучасного світу і навіть європейського світу, де нормою стали вже недобрі речі, де нормою стали антиморальні речі, все ж таки твердо стояти на позиціях Христа. І в сьогоднішньому світі, так як Ісус каже, ви не від світу цього, кидати виклик світові – то є ненормальність, бо норма – то є те, що диктує нам світ з його бажанням влади, з його бажанням збагачення, з бажанням насолоди. І коли ми стараємося свідчити Христа в цих обставинах, насправді ми є нормальні для Христа, але ми є ненормальні для цього світу. Не кожен нас зрозуміє, але цей університет, він якраз відрізняється тим, що ми не є такі, як всі. Ми кидаємо виклик світові, але не Богу. І ми кидаємо цей виклик українському суспільству. Всі інші скорумповані, а ми пробуємо бути не скорумпованими. Всі інші стараються бути більше-менше такими, як всі. А ми під час революції не боїмося висловити недовіру брехливій владі і зробити це перше. Це є та ненормальність, це є та готовність на якийсь виклик, на якусь ініціативу. І давайте старатися бути сміливими, але бути сміливими у свідченні Євангелія. Будувати, але будувати на Христі. Тому що це є наша основа. Ось ця атмосфера, в яку ви потрапляєте, яку ви вже інтуїтивно відчуваєте, ось це, як би сказати, братерство таке, радість, ви бачите усміхнені обличчя, ви бачите гарні приміщення, світлість у нас. Все це є завдяки тому, що ми стараємося будувати на Христі. Він є нашою основою. На завершення. Багато з вас прийшли в цьому році чи в минулому, але вже тепер, хоча залишається ще досить багато часу, всіх запрошуємо готуватися до дуже важливої події, яка чекає спільноту нашого університету на початку наступного навчального року, 11 вересня. Ви бачите, що в нас зростає церква. Церква в нас є всередині нашого студентського містечка. Не випадково. Ми хотіли би, щоб церква і духовність були в центрі нашого університетського життя. І ось ця церква, яка зросла як грибочок, так швиденько. Пан Мирослав ще нам розповість про різні деталі, захоплення. Як це все зростає, будується. Отже, цю церкву ми вже 11 вересня маємо посвятити. І 11 вересня буде завершуватися синод, блаженніший, з різними іншими нашими єпископами з цілого світу хочуть таку увагу приділити нашому університетові, що вони заключну свою літургію будуть мати в нас, і вони разом з нами хочуть посвятити цей наш храм для нашої спільноти. Тож, давайте старатися готуватися до цієї події духовно, дізнаватися більше, що то є Свята Софія. Що таке Свята Софія? То не є та Софія, що Софія – віра, надія, любов. Софія – це церква Софії Премудрості Божої. Ця Софія, яку чекали в Старому Завіті, це є сам Христос. Отже, Софія – мудрість – це Христос, так? Отже, Він сказав про себе, я є істина, дорога і життя. Він є мудрість. Що ми робимо в університеті? Університет – це місце, де ми шукаємо мудрості, де ми плекаємо мудрості, де ми навчаємо мудрості наших студентів. А що для нас, християн, є мудрістю? Софія, Христос. Отже, ми шукаємо правду, і ми свідомі того, що вона вже тут є посеред нас. Це Христос, на якому ми будуємо. Якщо моя справді промова була не про соціальне служіння, бо про соціальні аспекти, зараз з вами поділиться пан Мирослав Маринович.